знищують окупантів та перетворює їхню техніку на брухт. 23-річна Яна Залевська за позивним «Мультик» – операторка дронів. Про її історію розкажемо на початку випуску. Генератори, ліхтарі й головне – укриття. Чи готові освітні заклади Дніпропетровщини до нового навчального року? Дивіться згодом. Сухість, дискомфорт в очах і навіть повна втрата зору – усе через гаджети та стрес. Як вберегти зір? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Внаслідок російського обстрілу у Червоногригорівській громаді троє потерпілих. Це жінки 67, 48 та 24 років. Повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Усім надали допомогу. Постраждалі оговтуватимуться вдома. Також пошкоджені приватні оселі, господарські споруди, лінія електропередач. Вони щодня борються із ворогом, аби ми продовжували жити далі. Військовослужбовці 17-ї окремої танкової Криворізької бригади показали кадри, де нищать російську техніку та бліндажі. Відео опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона полює на ворога з повітря, нищить окупантів та перетворює їхню техніку на брухт. 23-річна Яна Залевська за позивним «Мультик» – операторка дронів. Нині дівчина у Дніпрі оговтується після поранення, але має ціль повернутися на фронт. Задля чого? Історію захисниці розкажу далі у сюжеті. Вона влучно нищить окупантів з повітря та трощить ворожу техніку. Річна Яна Залевська – операторка дронів, дівчина родом з Херсону. До Великої війни була щасливою матір'ю, а спочатку довелося чинити опір проти росіян та окупації. Як ваші справи? Лучше всіх. Херсон – це Україна. Здравствуйте, слава Україні, дівчатка. І вже як 2 роки боронить нашу країну на Донеччині, а нині дівчина у Дніпрі оговтується після поранення. Розповідає, його отримала на початку серпня. Летить дрон, і я чую, що він летить, але я була впевнена, що це наш дрон відлітає. І так виходить, що це вже не наш дрон, а на нас летить. Єдине, що пам'ятаю, що спалах, я його відбиваю, тому що я не хотіла, щоб в обличчя воно прям прилетіло. І все, я кричу пацанам 300. У військовослужбовиці опіки рук, живота, посічене обличчя, уламки були навіть у зіницях. Але попри це дівчина ділиться, ні на мить не втрачала силу духу. Бачите, пілотам трошки теж прилітає. Перед тим, як стати очима ЗСУ, Яна була бойовою медикинею та рятувала життя наших бійців. Утім, захисниця зізнається, для неї це було морально важко. Важко і страшно було завжди, але якось сам страх, от в той момент він не відходить. Жити хочеться і вижити треба, і немає наказу помирати. Є наказ вижити і витягти побратимів все. Спочатку я думала, що це буде полегше, якщо чесно. Потім вже, коли це втягуєшся, ти розумієш, що це аж ніяк не легше. І це дуже важко. Згодом Яна знайшла своє покликання. Стала операторкою дронів. У війську побратими називають її «Мультик». В штурмовій групі такий дали. Командир якось так «Мультик» назвав, і я така, що все. Мій позивний саме заходить, я гадаю, я йому відповідаю повністю. Бо мультяшні герої, вони такі, бувають милі добрі, а бувають дуже агресивні такі. Баба Яго, яка літає на мітлі, нищить. І саме за її влучність російська армія записала Яну в особисті вороги. Чи не щодня дівчина отримує від окупантів погрози? Я думаю, що якщо форсять так, значить бояться. Якщо погрожують закидати мене пакетом градом, значить бояться. Тільки одне мають розуміти. Одним дроном я знищив їх пакет градів. Вони взагалі думають, що я була на Курському напрямку. Їх, значить, цікавить більшість за те, скільки мілілітрів в моїх губах. Ну, це чомусь не дає їм покою. Я їм на наступному БК напишу, скільки мілілітрів у мене в губах. Обов'язково передам особисто ту інформацію. Нині після реабілітації захисниця має ціль повернутися на фронт, аби помститися окупантам. Я впевнена, що я це зроблю доволі скоро. За ці дні померли, загинули теж люди, які дуже гідні і достойно боролися. І в їх честь будуть запущені ще не один дрон, і ворог буде знищений. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Аби врахувати релігійні, медичні та етичні потреби, у Міністерстві оборони розробляють нові сухпайки для військових. Про це повідомляють у відомстві. Там кажуть, відтепер для бійців готуватимуть, зокрема, рослинні, кошерні та халяльні набори. Сухпайки стануть доступними для оборонців із грудня 2024 року. Тоді і завершиться процес розробки та затвердження асортименту. Аби підготувати меню, фахівці консультувалися із представниками церкви, юдейських та ісламських громад. Знаємо, що багато наших військових дотримуються різних релігійних традицій або мають особливі дієтичні потреби. Тому ми активно співпрацюємо з релігійними громадами та експертами в галузі харчування. Ми також розуміємо важливість етичного вибору. Тому рослинні сухпайки стануть важливою частиною нашої нової стратегії. Це не лише питання харчування, але й повага до переконань кожного бійця. Знищує все на своєму шляху. За добу на Дніпропетровщині рятувальники загасили 137 пожеж. За даними управління ДСНС області, вогонь спалив 121 гектар землі. Фахівці зазначають, 102 рази горіла трава, 11 сміття і 3 ліс. Показав фальшивку. У Кривому Розі затримали 29-річного чоловіка, який підробив військовий квиток, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Відомо, що зловмисник вклеїв власне фото у чуже посвідчення і носив його із собою на випадок перевірки. Та коли правоохоронці зупинили чоловіка, аби переглянути документи, одразу виявили підробку. Тепер йому загрожує штраф або до 2 років ув'язнення. І довічне ув'язнення загрожує зловмиснику, який виготовляв дитячу порнографію за участю 3 малолітніх дітей протягом 3 років. За даними обласної прокуратури, 43-річний чоловік користувався відсутністю дружини вдома і знущався над її дітьми. Під час обшуків у підозрюваного вилучили 600 фотографій і відеофайлів. Нині зловмисник під вартою, триває досудове розслідування. Планував незаконну схему, але її викрили правоохоронці. У Кривому Розі повідомили про підозру начальнику логістики військової частини, який спричинив збитки у державі на 300 тисяч гривень. Повідомляють у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. За даними слідства, 53-річний чоловік розробив план, аби незаконно вирубати дерева. Підробив документи, знайшов підрядників, які під виглядом допомоги для ЗСУ виконали роботи. Триває слідство. 30 серпня на Дніпропетровщині діють аварійні відключення світла, інформують у ДТЕК Дніпровській електромережі. Там кажуть, це потрібно, аби стабілізувати ситуацію в енергосистемі. А я нагадаю, нині графіки обмежень не діють. Понад 3 мільйони ліхтарів. Дніпропетровщина стала однією з найактивніших областей, де міняли старі лампи розжарювання на нові енергоефективні. Про це повідомляють у Кабміні і додають, у трійці лідерів Київщина – 4 мільйони 200 тисяч і Львівщина – понад 3 мільйони. За словами фахівців, завдяки заміні ламп країна зможе заощадити до 1 гігавату електроенергії. На 90% у Дніпрі майже завершили підготовку до опалювального сезону. Про це повідомляють у підприємстві «Теплоенерго». Там кажуть, вже замінили трубопроводи центрального опалення і холодної води. За словами фахівців, це допоможе зменшити втрати джерельної і тепла, а також уникнути аварійних ситуацій. Також зробили демонтаж кожухотруних теплообмінників, у які ми раніше подавали гарячу воду. І проведена теплообв'язка теплоносія за новою схемою. Загалом, аби підготуватися до опалювального сезону, у місті відремонтували 29 котлів, замінили 36 кілометрів тепломереж, а також встановили 52 енергоощадних насоси. Генератори, ліхтарі – головне укриття. Такі вимоги цьогоріч до шкіл, які хочуть навчати дітей офлайн. Адже відключення світла та повітряні тривоги можуть поставити уроки під загрозу. Чи готові заклади освіти Дніпропетровщини, знає наша Антоніна Чуйко. Ліхтарики, павербанки та зарядні станції. Саме так до нового навчального року готуються в одній із шкіл Дніпра.
Це жінка не з чемоданами, це сучасна жінка, яка готується до навчального року. У нас зараз буде педрада, ми готові і знаємо по розкладу, що у нас буде світло. Але ми живемо в тих умовах, коли завжди треба бути на чеку. Підготувалася до початку навчального року і вчителька біології пані Надія. Жінка говорить, вже скучила за уроками офлайн. Як поводитися під час повітряних тривог, знає на зубок. Я вам поясню, це береться отак, журнал, окуляри і спускаємося у тимчасове укриття. Ні тривога, ні відключення світла не завадять навчальному процесу, переконана вчителька інформатики пані Олена. Ми користуємося підручниками з інформатики, ми користуємося зошитами. І якщо навіть тривога або відключення світла, у нас навчальний процес не змінюється ніяким чином. До нового навчального року школа повністю готова, запевняє директорка закладу. Та додає, з 1 вересня за парти сядуть 1200 учнів. Ми готові до всього, то просто треба думати і любити дітей, і входити в ті обставини, в яких родина знаходиться. По-перше, у нас два укриття. У нас же є генератор. Ми дуже радіємо через те, що це забезпечує стабільність, перш за все, емоційно. Загалом на Дніпропетровщині в очному та змішаному форматах працюватимуть 75% шкіл, повідомляють в Департаменті освіти та науки обласної військової адміністрації. Через навчання у дистанційному форматі здобувачі освіти у перспективі можуть мати суттєві освітні втрати, які в умовах війни складно надолужувати. Тому надання можливості школярам навчатись офлайн або принаймні у змішаному форматі з дотриманням безпечних умов – це пріоритет на 2024-2025 навчальний рік. Про початок навчального року та кількість школярів регіону, які сіли за парти, розкажемо вже у наступному сюжеті. Антоніна Чійко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». В одній з лікарень Дніпра провели терапію за участю тварин. Вона називається каністерапія. Про це заклад написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Заняття влаштували для дітей, які знаходяться у відділенні медичної реабілітації та фізіотерапії. Фахівці зазначають, цей вид лікування найкраще підходить для пацієнтів з аутизмом, затримкою психічного і фізичного розвитку, емоційними розладами, а ще при нервозах та тривожності. Каністерапія – метод позитивного психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей, які цього потребують. Він може бути допоміжним при наявності собак відповідного психотипу. Фахівці зазначають, цей вид лікування найкраще підходить для пацієнтів з аутизмом, затримкою психічного і фізичного розвитку, емоційними розладами, а ще при неврозах та тривожності. Сухість, дискомфорт в очах і навіть повна втрата зору – усе через гаджети та стрес. Лікарі вважають, що це вже стало епідемією 21-го століття. Наші журналісти поспілкувалися з офтальмологиною з Дніпра і дізналися, як уберегти свої очі та що робити, аби зір не впав ще більше. Поради дивіться далі. Михайло з Кам'янського розповідає, коли йому було 5 років, він відчув, що його зір погіршився. Мені батьки сказали, що написано на рекламі, і я не зміг прочитати. Тоді я вперше побачив, що в мене погіршується зір. Хлопець навчається у 7 класі і вже понад 2 роки на дистанційці. Ділиться, це також вплинуло на його зір. У мене дискомфорт в очах, коли я дуже довго, без перерв сиджу за комп'ютером, так. Тоді в мене печуть очі, так. Тоді в мене дискомфорт. Це помітила і мати Михайла Вікторія. Розповідає, хвороба у сина наслідкова, а навчання онлайн та велика війна ще більше вплинули на зір дитини. І не тільки мою дитину, але ще й на дітей, які навчаються в його класі. Бо я бачу, що ті діти, які ніколи не носили окуляри, зараз починають їх носити. Що вони постійно сидять у гаджетах і комп'ютерах. І я бачу, що це з першого класу вже йде. Це ще йде. В мене ще є дитина, яка навчається в садочку, і це ще вже з садочку.
звичка починає начинатися. Ну це дуже, це страшно. Вже як 4 роки діти навчаються дистанційно. Спочатку через ковід, а далі через повномасштабну війну. Також нерідко сучасна малеча любить сидіти у гаджетах, аби розважитися. Офтальмологи запевняють, через це у кожної другої дитини розвивається міопія, або ж, як у народі кажуть, короткозорість. І нині фахівці вважають, що це епідемія 21-го століття. І це стосується не тільки дітей, а й дорослих. І тому треба дотримуватися заходів для того, щоб профілактувати оцю появу цієї міопії. А що треба зробити? Це перше, це правило 20-20-20, тобто кожні 20 хвилин роботи треба на 20 секунд відволікатися і дивитися на відстань 20 футів. Тобто це приблизно 6 метрів, тому що ми фізіологічно створені для того, щоб дивитися вдалину. Ось. Далі це використовувати зволожуючі каплі. І насправді є такий метод корекції – це ортолінзи, коли ми можемо зупинити цю прогресію. Та крім гаджетів, на зниження гостроти зору впливає і нервозність, особливо під час повномасштабної війни. Лікарі пояснюють – усе через викид гормонів стресу, порушення кровообігу та дефіцит кисню у мозку. Через це людина може і зовсім лишитися зору. Аби цього не допустити, варто дотримуватися таких правил. По-перше, це фізична активність загальна. По-друге, це психологічна якась допомога. По-третє, це режим сна, повноцінний сон. В-четверте, це треба раціонально, регулярно та повноцінно харчуватися. Щоб покращити зір, є вітамін А, це морква, є черніка, яку треба їсти. Але для того, щоб покращити зір просто завдяки їжі, треба з'їсти дуже-дуже багато, і це все не буде засвоюватись в організмі. Тому треба просто їсти сезонні фрукти та овочі. Також фахівці наголошують, якщо помітили, що у вас різко знизилася гострота зору, не зволікайте та звертайтеся до лікарів. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Готуйте маски і антисептики. Восени в Україні прогнозують нову хвилю епідемії коронавірусу. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів завідувач відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Денис Кісільов додав, аби уберегтися, потрібно зробити щеплення. По ризику такі ж самі залишаються, як в цілому для всіх, скажімо так, коронавірусів, в тому числі гострих респіраторних інфекцій, групи ризику. Це, ну ще раз нагадаю, це літні люди старше 60 років, особливо 75 років, це люди з імуносупресивними станами, тобто ослаблення імунітету, і це вагітні жінки. Спортсмен з Дніпропетровщини Антон Коль виборов срібло на змаганнях у Парижі, повідомляють в обласній раді. Чоловік завоював друге місце у параплаванні на дистанції 100 метрів на спині і поступився золотом супернику з Польщі. Для Антона ця олімпіада стала вже третьою у кар'єрі. І ще одна спортсменка з Дніпропетровщини Ірина Пойда отримала срібну медаль на паралімпіаді у Парижі, інформують в обласній раді. Аби посісти друге місце, дівчина проплила дистанцію у 200 метрів вільним стилем. Маємо медалі і у метанні списа. Легкоатлет з Дніпропетровщини Владислав Білий приніс українській збірній срібну медаль на паралімпіаді 2024, інформують в обласній раді. У Павлоградському районі помітили лелеку чорну. Світлину публікував фотограф Роман Рись. Крилатий занесений до Червоної книги України та має статус рідкісний. В небі ці птахи виглядають справді чорними. Але роздивившись уважніше, можна побачити переливи кольорів їх оперення. І наостанок про погоду. Цими вихідними на дніпрян чекає спека. Про це журналістам «Відкритого» повідомили в регіональному центрі з гідрометеорології. Та додали, опадів не буде, проте можлива хмарність. На завтра, 31 серпня, по області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-23, в день 29-34. Схожа погода збережеться і 1-2 вересня. Детальніше про температуру повітря та опади дивіться у програмі «Погода на відкритому» одразу після новин.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.